Вир подій майдану згадуємо сьогодні відзеркалення з Арсенієм Яценюком, лідером партії Народний Фронт, прем'єр-міністром України 2014-2016 років. Вітаю вас! Вітаю щиро вітаю, Харків'ян. Але на початку, мабуть, треба згадати все ж таки про події голодомору 32 33 років. Сьогодні ви запалювали свічку у Харкові. Розкажіть, будь ласка, як ви прокоментуєте, чи не повторяться ці події у майбутньому і що для цього робиться в Україні? Сьогодні дуже трагічна дата. Мільйони українців невинно вбиті радянським більшовицьким режимом. Навіть світ замовчував цю трагедію доволі тривалий час. І те, що Україна на весь голос кричала і казала, це трагедія, яка забрала мільйони жертв, і яка знищувала українську націю, і вона має бути визнана, підняло це питання на світовий рівень і, звичайно, на український. Ми сьогодні відвідували пам'ятник. До речі, цей пам'ятник Арсен Аваков, тоді як голова обласної адміністрації будував зусиллями громади і зусиллями багатьох людей, які хотіли увіковичити цю трагедію тут, на Харківщині, де ця трагедія знайома дуже багатьом сім'ям, мільйонам сімей. Зерниті ця трагедія вона перекликається. Звичайно, кожна трагедія має свій вимір, але ця трагедія перекликається із сьогодення. Ті, хто в Москві приймали рішення про вбивство українців у 30-х роках, повинні понести історичну і юридичну відповідальність. І ті в Москві, хто сьогодні приймають рішення про вбивство українців, і про військову агресію, напад на нашу державу, на нашу країну. Не ми до них прийшли, вони до нас прийшли. Вони у нас відібрали Крим, тимчасово Донецьк і Луганськ. Так само повинні понести відповідальність. тут, знаєте, що мені ще на думку спало? У нас же в Україні був дуже довгий процес з приводу взагалі усвідомлення, що відбулося. Тому що всі знаходились там 20 років тому під е, тавром радянської і більшовицької пропаганди. І люди навіть боялись розповідати. От я читав спогати людей, які пережили голодомор, багато боялись навіть про це розповідати. І зараз можна теж певну паралель провести. Знаєте, я подивився там деякі опитування. Ну, коли 15% українців до сьогоднішнього дня кажуть про те, що Росія не держава-агресор, я не знаю, що ще має статися. Вони напали на нашу країну, вони вбивають наших громадян. Наші військові з зброєю в руках захищають державу. Весь світ каже про те, що Росія це агресор. Росія це недобита імперія, яка хоче знищити Україну. А у нас до сьогоднішнього дня є люди, які просто не бачать, як реальності чи не хочуть собі визнати цю реальність. Тому жахлива трагічна реальність Голодомору і жахлива трагічна реальність сьогоднішньої війни Росії проти України. Але в сьогоденні. Є один великий здобуток. Ми захистили свою країну. І ми втримали нашу незалежність на відміну від столітньої історії тому, коли це не вдалося українським політичним силам. А Харків є, звичайно, до речі, Харків і в історичній ретроспективі так само мав відношення і до більшовицької Росії, коли тут більшовики створювали фактично проросійську владу, яка затаврована була українці. Українською. Тому Харків взагалі визначальне місце для України. І так само Харків був визначальний тоді, коли в 2014 році отут всі ці подонки, бандити з так званого ДЛР, ДНР ЛНР намагалися зробити Харківську Народну Республіку. І тоді силами Авакова, силами нашої партії і правоохоронців, Оцю заразу зупинили в Харкові. Якщо б її не зупинили в Харкові, я не знаю, куди б російська агентура дійшла. Тому Харків є дійсно дуже знаковий. І з точки зору історії, але й з точки зору сьогодення. Сьогоднішній Харків вам подобається? Трохи холодно. Ну, теплі... теплі речі це виправлять. А по інших е... ознаках, як би ви охарактеризували наше місто? Ну, Харків був завжди розділений. Uh, і це природньо, але в Харкові були, є і будуть реальні проукраїнські сили, проукраїнські сили, які виступають за вступ України до Європейського Союзу, проукраїнські сили, які виступають за вступ України до НАТО, проукраїнські сили, які підтримують, наприклад, українську культуру, мову і кіно. Проукраїнські сили, які не дали захопити Харків. А, сьогоднішній Харків є українським, але в сьогоднішньому Харкові є й ті сили, які не є проукраїнськими. А, як будуть себе поводити на виборах, будемо бачити. А, думаю, що зараз дуже важливо для от тієї основи, інтелектуальної основи да, і такої патріотичної основи Харкова. Триматись разом. Демонструвати свою єдність і показувати, що ми боремося за правильні ідеали. Ми боремося проти рускового міра. Тому що це не наш. Це не наш світ. Це світ, який проти України, це світ, який на знищення української нації і культури. Це світ, який знищення взагалі. Світ на знищення України як такої До речі, у світі це довго не усвідомлювали, Але зараз навіть, от я бачу, по стрічках новин Росія представляє набагато більшу загрозу для національної це безпеки заяви Великої Британії ніж терористичні організації Ісламська держава і Аль-Каїда. Про це голова генштабу Британської армії заявив в інтерв'ю Британській газеті. Де телеграф, і виходить, що таким чином Росія демонструє, що готова застосувати військову силу по всьому світу не лише у вигляді звичної такої агресії, а ще і за допомогою кіберпростору підводних якихось там речей, інтелектуальних систем і так далі. На вашу думку, як з цим боротися, чи можете ви це зробити? Так і Україна стала основним майданчиком випробування всіх цих російських технологій. Коли Сполучені Штати Америки заявили про те, що Росія втрутилась в американські вибори, це було у 2016 році, вони навіть не усвідомлювали, що відбувалося в Україні протягом десятків років, коли Росія тут відпрацьовувала всі свої технології проти Великобританії, про яку ви щойно зазначили. Коли Брекзіт це вихід Великобританії з Європейського Союзу, проти Сполучених Штатів, коли вони втручались в вибори для того, щоб підірвати взагалі демократію, проти е, Німеччини на останніх виборах. Е, так само, щойно я, коли до вас їхав, то бачив заяву Міністерства закордонних справ Чехії. Весь світ на кінець то усвідомив, що Росія представляє загрозу не тільки для України. а то так, знаєте, Частина наших союзників думали, ну, да, да вони напали, звичайно, на Україну, але це ж не на нас, бо вони далеко. Вони Ви особисто їздили по світу і переконували, От... і що на це казали. Я їм казав, дивіться, вони, можливо, далеко для вас територіально. Тільки вони вже у вас на порозі. Світ помінявся. Подивіться, що вони витворяють в інтернеті. Подивіться, на що вони витворяють у вас на телеканалах, що вони витворяють з вашими політиками, яких вони корумповують. З вашими громадськими організаціями, яких вони створюють і корумповують. Ми на собі це відчули. У нас є досвід. Ну, жахлива компанія по дискредитації, яку проводили в Україні проти мене і проти мого уряду, просто неймовірної брехні. Я навіть не міг подумати, що люди можуть це повірити. Частково була зоркестрована росіянами. Можна було дивитися навіть пости під Фейсбуком, екаунти в Фейсбуці. Які мають адреса з російським корінням, які навіть писали українською мовою тільки з російським акцентом. По всьому світу розпоширена антиукраїнська пропаганда. От я пригадую 2014 рік, коли тільки став прем'єр-міністром України, вся російська дипломатична машина була спрямована на одне: розповісти світу, що це ніякий не майдан, і що це не воля народу, а що це заколот. Причому ще й фашистів, як вони розповідали всьому світу. І було вкрай складно переломати цей тренд, але ми його переломали. І переломали в першу чергу тоді, коли президент Сполучених Штатів вперше в історії наших двосторонніх стосунків прийняв в овальному кабінеті прем'єр-міністра. Я тоді приїхав до Барака Обами, і заявив нас на весь світ про те, що це демократія, і цю демократію ми будемо підтримувати. І це навіть зробив Папа Римський. Але вся ця КДБшна машина була спрямована тільки на одне: доносити брехню. А брехня, ви журналісти, і у вас не проста робота, тому що у вас робота доносити правду. Але хочу вас розчарувати з свого політичного досвіду. Брехня доноситься в 10 разів легше, ніж будь-яка правда. І на, на будь-яку брехню треба 100 разів повторити правду. І все рівно половина буде вважати, що брехня переважає. Особисто для вас Євромайдан, які наслідки мав, і зараз, через 5 років після його початку, на вашу думку, завершено Революцію Гідності? Чи ще ні? Наслідки для мене особисто це не цікаво. Це мої особисті переживання, я їх можу довго розповідати, тому що ну, коротко скажу вам. Після. Євромайдану, я не думав про особисті наслідки, тому що ми попали зразу в ситуацію, де треба було рятувати країну. Ну, слухайте, я прийшов прем'єром, а на рахунку всієї країни 108 тисяч гривень на 42 мільйони людей. 108 тисяч гривень. А треба платити зарплати, пенсії, треба фінансувати армію, треба десь знайти гроші на газ, на вугілля, на все. Ну тобто, треба, щоб країна не розсипалась, не розвалилася. Зате боргів вони мені залишили 73 мільярда доларів боргів. Які досі Це ж їхні борги. 30% бюджету ми сьогодні витрачаємо державного бюджету на те, щоб обслуговувати і погашати борги, які не ми брали. Так, да, коли я пішов, я прийшов, було 108 тисяч гривень. Я пішов, я залишив на рахунку казначейства держави 90 мільярдів гривень. Я прийшов було 73 мільярда доларів боргів. Я пішов, я залишив 67 мільярдів доларів боргів на 6 мільярдів менше. Але це була щоденна робота. І на це і прем'єрів призначають, щоб люди не відчули, що нема чим платити зарплати, нема чим платити пенсії. Це твоя робота як прем'єр-міністра. Приймай рішення, як це зробити. Щоб люди не відчули, що немає газу, і тоді я подав в суд на Російський Газпром, і ми виграли. 4,6 мільярда доларів російського Газпрома і показали їм, що ми вміємо боротися. Наслідки Євромайдана це не особисті. Наслідки Євромайдана це навіть, історична віха держави. Чи закінчений він? Ні. Чому? Тому що це щоденна боротьба. Це як От які аналогії можна провести? Ну, наприклад, зрозуміла аналогія там, для спортсмена. Ти не можеш виграти тільки один раз. Тому що якщо ти виграв тільки один раз, на завтрашній день вважай, що про твої здобутки забули. Це щоденна боротьба. І те саме в Україні. Чи зроблено все? Далеко не все. Чи ідеально все? Далеко все від ідеалу. Але чи це правильний курс? Да. Чи є в країні те, чим можна гордитись? Звичайно. Те, чим не можна гордитись, хай скажуть політичні опоненти. А те, що потрібно показати, ну, весь світ аплодує країні, яка єдина сьогодні в Європі бореться проти російської армії і зупинила російську армію. Хто це зробив? Це наші українці зробили. Да, моя справа як прем'єр-міністра було фінансувати армію. Тому що я пам'ятаю, коли тільки росіяни напали, ну значить треба приймати рішення виводити армію з бараків з місць постійної дислокації. От я, тодішній виконуючий обов'язки міністра оборони запрошую його на нараду, кажу, ну розкажи мені, що у нас відбувається. Каже, у нас всього-навсього три тисячі військовослужбовців, які здатні боротися. Кажу, як три тисячі? У вас по даним 180 тисяч. Каже, тільки три тисячі. Кажу, нам треба виводити танки з бараків. Ми не можемо їх вивезти. Чому? У нас нема пального. Кажу, окей, зараз знайдемо пальне. Чому ж які ще перепони? Нам треба терміново акумулятори. Ми були в такій ситуації. Зараз у нас одна з найсильніших армій Європи. Щойно були на зустрічі з Національною поліцією. Давайте згадаємо 5 років тому, з чим у нас асоціювалася міліція. З такими животатими міліціонерами, які стояли на всіх перехрестях. Махали палкою і знімали що? Хабарі. Це даєшники, ви мають. Ну, Хто міг тоді повірити, що з'являться нові молоді поліцейські? А? І що ми їм зарплату поставимо. Я пригадую, я прийшов, зарплата для поліцейського була тисячу, ну тоді ще міліціонера, 1800 чи 1900 гривень. Е, вже в 19-му році мінімальна заробітна плата мінімальна. 9 тисяч гривень. А? І що молодь туди піде. Ну, і у нас буде дійсно європейське лице поліції. Чи досконала вона? Нічого в світі немає досконало. Але чи це неймовірний крок вперед? Так, да. і пройшло всього-навсього 4 роки. І це при наявності російської військової агресії проти України і неймовірних бюджетних проблем. От я ж вам коли розповідав про бюджетні проблеми, дивіться, от уявіть, дохід сім'ї на, на всіх членів сім'ї, давайте умовно порахуємо ну, там, 20 тисяч гривень це. Хороший середній дохід е, сім'ї. От з цього доходу кожен місяць сім'я повинна віддати 7 тисяч гривень тільки на обслуговування боргу. Коли я став прем'єром, мені передали країну, а? яка вся в заставі, тому що вона вся в боргах. От уявіть, як квартира, да? ви прийшли в квартиру, вам передали квартиру і кажуть, дивіться, у вас є квартира, хорошо. Ця квартира повністю заставлена за кредити. Ви повинні 30% власного доходу заплатити за цей кредит. А ще в цій квартирі немає газу, тому що тоді не було газового контракту, і ще не буде світла, тому що Донецьк Луганськ захопили, а там 40% всього видобутку вугілля, який необхідний для освітлення. А ще в цю квартиру вриваються кожен день бандити. Так як Росія вривається на територію України, ну і ви повинні знайти гроші, як захистити ще власну квартиру. На? А ще в цій квартирі е, будуть жити люди, яким треба платити зарплати, пенсії і їх утримувати. А ще цю квартиру треба поремонтувати, тому що 20 років нічого не робилося. А ще в цій квартирі треба на вулиці огорожу зробити, на? то, що називається державний кордон, тому що в країні не було 20 років державного кордону. От з цим ми зіткнулися. і Після Майдану була велика енергія, її зараз треба утримати. Плюс це геополітичний курс країни. куди країна рухається? Ми відірвались від російського світу і пішли в сторону Європи, там, де ми були історично. Цей шлях не завершений. По ньому треба йти далі. Тепер ви можете назвати, коли Україна вступить до Євросоюзу або до НАТО також. Це непросте питання, знаєте, з якої точки зору? Чи Україна готова вступити до Євросоюзу? Так. Чи Україна готова вступити до НАТО? Так. Так, є певні бюрократичні, я би їх так назвав, і не тільки бюрократичні, тех технологічні речі, які треба завершити. Чи український народ готовий до цього? Так, тому що подивіться, більше 50% громадян країни виступають за членство України в Європейському Союзі і НАТО. Але чи є єдність всередині Європейського Союзу і країн-членів НАТО? В необхідності, щоб Україна була членом. Ні. Я це публічно на всіх своїх публічних візитах. Я от е, два роки не прем'єр-міністр, але протягом двох років я здійснив 20 іноземних візитів до своїх колег прем'єрів, президентів. От в понеділок лечу до президента Європейського Союзу Дональда Туска, да? тому що у нас склались хороші стосунки з усіма моїми е колегами главами урядів і главами держав. І я їм це кажу відкрито. Не бійтесь прийняття цього рішення. Це в ваших інтересах, дорогі друзі. Тому що ми захищаємо, в тому числі і вас від російської агресії. Ми величезна країна з величезним потенціалом. Розширення Європейського Союзу і НАТО це вулиця з двома двостороннім рухом. Це на користь України, але це й на користь кожного члена ЄС і кожного члена НАТО. Зараз в Європі теж непрості процеси. Міграція, також хвиля популізму, хвиля такого радикального націоналізму. Але якщо Європа не втримає єдність, світ розсипеться. І сила Європи. В силі України, яка є членом ЄС і НАТО, я не буду вам давати прогнози, коли це станеться. Я знаю точно, що ніхто не вірив, що в Україні буде запроваджений безвізовий режим. А я вірю. Як міністр закордонних справ, цей процес почав у 2007 році. Десять років у нас пішло на те, щоб отримати безвізовий режим. І ми його отримали. Це факт. Так само прийде час, коли Україна стане членом ЄС і НАТО. 5-7 років такі оцінки наводять за даними. Посилаючись на Ангелу Меркель. Ви зустрічалися з Ангелою Меркель. Що ви почули від неї? Ми точно не обговорювали дату членства України в Європейському Союзі, тому що на порядку денному було маса питань. Основне питання це російська агресія. Німеччина буде членом Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй з 2019 року. Ну, перше питання, яке я обговорювали, це миротворча місія для повернення Донецька і Луганська. Другий блок питань це була економіка. Тому що, як не дивно, але Німеччина є одним з найбільших інвесторів в українську економіку. І нещодавно німецькі компанії видали близько 500 мільйонів євро кредитів на зелену енергетику в Україні. Тобто це означає, що вони вірять. А? Тому і геополітика, і економіка. А що додати, ну. Я сподіваюся, що дати членство в ЄС і в НАТО ще на нашому з вами віці. Що ми це ще побачимо. Але для цього треба працювати крепко. А у Білому домі, на вашу думку, як схильно ставляться до України і на що готові піти для її захисту? Я пригадую попереднього президента Сполучених Штатів позицію. Ну, він реально тоді. Дійсно прийняв рішення допомагати. Розумієте, що для Америки Україна ну, далеко і територіально, і в тому числі і в їхніх геополітичних інтересах, тому що це глобальна держава, яка, яка контролює масу конфліктів, яка вирішує масу конфліктів. Але тоді Україна стала номером один пріоритету американської адміністрації. Вони тоді сконцентрували все для того, щоб допомогти Україні 3 мільярда гарантій. Які вони видали для того, щоб Україна не здефолтнула, не збанкрутувала, це було їхнє рішення. Перша нелетальна зброя це було їхнє рішення. Перші санкції, які я в них добивався, це було їхнє рішення. Нова адміністрація, я вам скажу, на перший погляд були скептичні оцінки і очікування навіть. А зараз скажу, що Україна не пропала з світових і американських радарів. І нова адміністрація прийняла рішення поставити летальну зброю, а саме Джевеліни. Тому в пріоритеті американців Україна є. Саме важливе, щоб в пріоритеті кожного українця була Україна. Проєкт стіна ви сьогодні інспектували в Харківській області. Було багато розмов про те, що нібито це якось виглядає не так, як очікували, що нібито потрібна якась там велика, наче більш така як китайська стіна між Росією та Україною. А там стоїть щось інше. Як би ви це оцінювали? Наскільки це здатно захистити Україну від російської агресії? 90% інформації. Яка була розповсюджена через засоби масової інформації, починаючи з 2014 року. І перші, хто розповсюджував цю інформацію, це був канал Росія. По відношенню до проекту Стіна є повна і тотальна брехня. І ось чому. Ніколи ніхто не говорив про те, що там буде збудована бетонна стіна. Назва проєкту. Не відображає то, що вони намагались збрехати. Тому що в Ізраїлі проєкт називається Залізний купол. Над Ізраїлем не побудували Залізний купол. Там просто система безпеки Ізраїля, яка називається Залізний купол. Так само ми назвали проєкт Сіна, і це було моє рішення особисте розпочати будівництво державного кордону, який має інтелектуальну і нову інженерну складову. Тому перше. Ніхто не планував будувати бетонний мур. Він, по-перше, неефективний, по-друге, і докази його неефективності подивіться на США. У них там металічний за декілька десятків мільярдів доларів, і це нічого їм не допомагає. Головне, як це обладнано і як воно працює. Друге, ми здешевили проєкт в чотири рази. Третє, по нашому проєкту, який готував Інститут Служби безпеки України разом з західними фахівцями. Протягом останніх двох років почали будувати країни-члени Європейського Союзу такі самі державні кордони. Четверте, там заявляють про те, що на цьому проєкті розкрали мільярди це повна брехня. За всіх чотири роки на весь проєкт витрачено 800 мільйонів гривень, і в Харківській області він вже завершений. Якщо б платили з бюджету так, як було передбачено, ми б в цьому році вже завершили всіх 2000 кілометрів. П'яте. Як можна збудувати такий монументальний проєкт, де 2400 кілометрів, кордону якого ніколи не було, гуляй поле, за один чи за два роки? В квартирі на 70 квадратних метрів ми ремонт робимо 1-2 роки. А тут 2000 кілометрів, і хтось думає, що це можна так паличкою магічною зробити. П'яте. Було порушене кримінальне провадження по розкраданню коштів підрядниками. Наскільки мені відомо з засобів масової інформації, 2,5 мільйона гривень, начебто, пред'являють звинувачення в зловживанні. Якщо вкрали, повинні нести відповідальність. Якщо це неправда, повинні нести відповідальність ті, хто займалися дискредитацією проекту стіни. Але я повинен сказати правду. Це, звичайно, була компанія проти мене особисто. І мене дивує. Що пріоритет того, щоб дискредитувати одного політика, перевищує державні пріоритети. Хтось хоче сказати, що Україні не треба кордон, кордон, який за найкращою технологією. Я сьогодні був у прикордонників, і це не я говорю, це вони говорили. Що росіяни просто заздрять і такий кордон, який облаштували, а? нам і європейці заздрять. А коли почалось кримінальне провадження, так я хочу нагадати, хто почав це кримінальне провадження. Прем'єр-міністр Яценюк підписав доручення національній поліції провести перевірку ефективності використання цих грошей. Потім мої політичні опоненти вирішили це викрутити в іншу сторону і брехали на всю країну. І останнє: ніхто ніколи не говорив, що цей проект повністю зупинив вторгнення російської армії. Ну... Торнення російської армії зупиняє тільки українська армія. Але це є перша лінія оборони, яка на кінець з'явилась в Харківській області. І сьогодні прикордонники, до речі, розповідали, каже, знаєш, у нас в 10 разів покращилася ефективність на кордоні. І саме основне, от вся ця перевезення зброї, незаконна контрабанда, значить, незаконна міграція. На цій ділянці кордону вона щезла. Але зате вони переїхали на ті ділянки кордону, де кордон не облаштований. І тому його треба облаштовувати, а не дискредитовувати державне завдання. Ви були міністром економіки, ви були міністром закордонних справ, ви були виконавчим обов'язків голови Нацбанку, ви були головою Верховної Ради, ви були прем'єр-міністром і багато ще ким, але ким ви хочете стати далі. Якщо би в всіх цих посад в моїй історії державної служби і державної діяльності не було, я б ніколи не справився з тими викликами, які були у 2014 році. І скажу вам, важко мені уявити, хто би міг справитись, не маючи всього цього досвіду, Щодо майбутнього об'єктивно. Пройшовши всі етапи, основний етап для того, щоб завершити, що ти почав. Я не завершу. Це посада президента України в чинній політичній конструкції. А? Тому що при змінах до Конституції, якщо такі відбудуться, можливо, функції і компетенція президента будуть інші. Але сьогодні це президент України. Е, сьогоднішні рейтинги. Не дають мені підстав стверджувати, що я однозначно виграю президентські вибори. Це я так м'яко сказав. Ну, після кампанії по дискредитації, слухайте. Ну якщо депутат парламента Онищенко заявляє про те британському виданню індепендент, що він потратив на мою дискредитацію і на зняття мене як прем'єр-міністра 30 мільйонів доларів. Я вам скажу, можна зняти за 30 мільйонів доларів любого лідера в Європейському Союзі. Ну, виклались вони крепко. Але я не завершив свою роботу і тому посада президента це об'єктивно з тим досвідом і з тою командою Народного фронту, яка у нас є, дасть можливість зробити суттєвий ривок вперед. Сьогодні ситуація електоральна не найкраща. З'їзд партії буде в січні місяці. Якщо я побачу про те, що ми можемо виграти вибори, ми підемо і їх виграємо. Брати участь технічним кандидатом я не буду. А брати участь для того, щоб виграти президентські вибори сьогодні або завтра, буду і виграю. Дякую вам за розмову. Нагадаю, сьогодні у відзеркаленні був Арсеній Яценюк, лідер партії Народний фронт, прем'єр-міністр України 2014-2016 років. Дякую, до побачення. Дякую.